Волошкові очі у моєї пісні, в очах одбито небосхилі вдаль. Це вона світила в мою колиску, щоб до сонця гінкою росла. Народитись піснею нелегко, ще складніше стати на крило, до людей летіти, мов лелека, щоб добро у кожен дім прийшло. Доброго вечора, любі наші краяни! Вітаємо вас у нашому мистецькому храмі на творчому вечорі Світлани Березовської. Покутський городенківський край багатий на таланти, якими ми гордимось, пишаємось і насолоджуємося. Одним із цих талантів є і господиня сьогоднішнього вечора Світлана Березовська. Пісня і музика крокує з цілією талановитою жінкою по житті. Вона окрилює її, додає наснаги, а вона передає ту наснагу людям. І вони дарують їй облиски. Це найвища нагорода для справжньої артистки, якою є Світлана Березовська. Тож просимо господиню сьогоднішнього вечора на сцену Світлана Березовська. Слова Володимира Призи, музика Олександра Стадника, мати журавлика жде.
найпрекрасніше розпочинається з Господньої молитви. З Господом ми приходимо у світ, і з Господом йдемо все своє життя. Для благословення запрошуємо отця декана Ігоря Левицького. Слава Ісусу Христу! Дуже приємно сьогодні бути на вашому творчому вечорі. Бо найперше, ще раз переконуємося, наскільки багато наша українська земля талантами, і особливо наше покуття. Бо найперше той дар життя, який вам Господь дав, дав вам той талант, де ви можете торкнутися тих найтонших струн людського серця. І тим самим донести те, що сьогодні ціниться в цілому світі, українська пісня, яка є надзвичайно прекрасною. І я думаю, що, власне, той талант, який вам Бог дав, ви завжди помножу в тому, що народжувалися все нові і нові творчі люди, які могли від вас почерпнути, власне, те все, що дав вам Бог. І, можливо, теж є так знаменно, що сьогоднішній творчий вечір є в день артиста Дига Божого Михаїла. Бо найперше завжди просимо Господа, щоб посланці Його могли допомагати людині розвиватися, і вона могла якнайкраще все це, що отримує який дар, примноживши, дати іншим. Бо всі ми покликані для того, щоб служити. Ваше служіння – це є український музей, українській культурі. І, звичайно, що сьогодні мені приємно бути тут на цій великій сцені, привітати вас, ну і побажати, щоб ваша творчість завжди була на тих висотах, щоб яка люди могли по-справжньому радіти і насолоджуватися. Ми сьогодні маємо можливість тут набуватися. І оскільки я як священник, мені, по-перше, приємно, а з другої сторони, хочу, щоб ми разом помолилися, і Господь благословив всіх нас, а у наші особи, і всю Україну, яка є неперевершеною у своїм мистецтві, у своїй пісні, в своїй творчості. Отче наш, і Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукаву. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки вічні. Благословення Господнє на вас, з благодаті чоловіколюбів, завжди, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Гарного творчого відпочинку. Ну і квіти це для вас. Українська народна пісня в обробці Олександра Стадника. Ой, морози, морозенку, солісти Світлана Березовська та Віра Глушко. Ой, мороз.
Солісти Світлана Березовська та Ганна Осадчук. Ти де поле
Українська народна пісня «Їхали козаченьки». Плани Березовської, дует «Я плюс ти» Дарії та Андрія Кучмиїв. Дорога наша колего по сцені, наш побратим по сцені, ми щиро вітаємо тебе з цим святом. І знаємо, що цей концерт, такі пісні не можуть не залишити доброго сліду у душах глядачів, які тебе шанують. І ти оцим концертом уже зробила добрий слід у культурі Городенківщини. Вітаємо тебе, творчих злетів, наснаги і всього найкращого. А голос як у соловейка. Українські рід, розквітатимуть щасливо місто і
дай Боже нам зустрітись з горем і жукою. Хай за люди шумлять грібами степові простори, нехай вічно зеленію смерекові гори. Залишимо після себе щирий добрий світ, все нове покоління український рік. Розвітатиму щасливо місто і село, жимо, браття, жимо разом зі смертям на зло. Народна пісня «Лугом я йду».